Помер президент Європейського парламенту Давиду Сасолі. Було 65 років. Про це повідомляє Радіо Свобода. 10 січня Європарламент підтвердив, що італійський лівоцентристський політик перебуває в лікарні в Італії з 26 грудня. У заяві йшлося про те, що госпіталізація була необхідна у зв'язку із серйозним ускладненням через дисфункцію імунної системи. Сасолі був депутатом Європарламенту із 2009 року.